Усім привіт! З вами я, Надія Мандарець. Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. А чи знаєте ви, що бренд французького програмного забезпечення і звукового обладнання Arturia усі кошти з продажів програмного забезпечення в Україні спрямовує на ЗСУ? Ось на екрані підтвердження. Крім соціальної відповідальності, бренд Arturia створює звукові рішення, якими користуються фахівці в усьому світі. І ціна на це програмне забезпечення зроблена для українського ринку дуже демократична. Дешевше, ніж будь-де. Навіть дешевше, коли сама Arturia запускає в себе розпродаж. Це виключно для українського ринку було погоджено за ініціативи дистриб'ютора, щоб українці мали можливість більше придбати ліцензійного, професійного програмного забезпечення, яке стало доступним, і при цьому підтримати ЗСУ такою покупкою. На момент зйомки відео діє акція. Розширений пакет програмного забезпечення йде в подарунок від офіційного дистриб'ютора. Купуєш девайс і отримуєш софту на суму більше, ніж коштує сам пристрій. Тобто переваги придбання в офіційній мережі – це офіційна гарантія і обслуговування та подарунок додаткового програмного забезпечення. І при цьому ви ще й підтримуєте Збройні Сили України. В попередніх серіях на нашому YouTube-каналі ми вже розглядали аудіо-інтерфейси Arturia, але це була лінійка MiniFuse. MiniFuse – це молодша серія аудіо-інтерфейсів від Arturia, яка створена для простіших задач, для домашніх студій звукозапису, для звукорежисерів-початківців. Але історія аудіо-інтерфейсів Arturia розпочалася з дорослих аудіоінтерфейсів з серії AudioFuse. Я і раніше була знайома з аудіоінтерфейсом Arturia AudioFuse. Компактний, насичений, з багатьма функціями, дуже цікавий. Але Arturia запропонувала нову версію AudioFuse. Нове друге покоління. Тепер вона носить назву Arturia AudioFuse Rev 2, тобто друга ревізія. Що ж в ньому цікавого? Давайте розпакуємо. Корпус пристрою суцільно-металевий, алюмінієвий, готовий до щоденної хардової експлуатації. Одночасно виробник комплектує одразу аудіоінтерфейс металевою кришечкою. Це створено для того, щоб ви могли його застосовувати не тільки в студії звукозапису, а й використовувати для концертної, театральної чи івент-діяльності, або ж навіть транспортувати в ручній поклажі в літаку. AudioFuse також виконує роль моніторного контролера, на якому є все необхідне. Вибір потрібної пари моніторів, функції м'ют – відключення звуку, дім тимчасового приглушення, моно – для перевірки моносумісності та навіть толкбек для діалогу із виконавцем. Толкбек працює тільки при натисканні кнопки і дозволяє звукорежисеру спілкуватися з виконавцем через невеликий вбудований в інтерфейс AudioFuse електретний мікрофон. Тип входу в аудіоінтерфейсі визначається автоматично при підключенні роз'єму. Під індикаторами визначення конекту розміщені кнопки фантомного живлення, інверсії фази, ПЕД і перемикання лінійний або гітарний. Поряд із комбо-входом з мікрофонним преампом розміщені виходи на навушники. Зверну увагу, що міні-джек і джек – це виключно зручне дублювання, щоб ви не шукали перехідники. Тобто на панелі два незалежні виходи на навушники. Виходи на навушники підтримують опір до 250 Ом включно. Зазначимо позаду USB-хаб на 3 порти, що актуально для сучасних моделей ноутбуків із дефіцитом USB-роз'ємів. Також є MIDI-входи-виходи на перехідниках для підключення різних MIDI-пристроїв. Виробник комплектує інтерфейс адаптером мережі змінного струму, який необхідний для використання USB-хаб. Якщо додаткових функцій не потрібно, пристрою може вистачити і живлення від USB-порту комп'ютера. В
коди 3 і 4 на ТРС, продубльовані на RCA. Лінійні входи та виходи на роз'ємах ТРС є балансними. На панелі керування розміщена велика кількість кнопок, перемикачів, регуляторів керування, саме для того, щоб зручно було і оперативно налаштовувати і керувати вашим міксом. А от на бокових панелях розміщена велика кількість роз'ємів для підключення і комутації. Окремо зверну увагу на переваги цього аудіоінтерфейсу відносно умовних конкурентів саме по роз'ємах. Що ж ми маємо? Наприклад, маємо ADAT по входу і по виходу, тобто ми можемо розширити кількість входів або виходів, використовуючи з'єднання з ADAT-ом, застосовуючи, до речі, зовнішній преамп восьмиканальний, підключений по ADAT-у до даного аудіоінтерфейсу. В нашому DAW ми будемо бачити вже не два мікрофонні входи, а цілих 10. Друге, це наявність SPD-ів по входу і по виходу. Ви можете подружити аудіоінтерфейс AudioFuse з іншими девайсами, під'єднуючи по SPD-фу. Тобто цифровий сигнал одразу буде приходити до вас в аудіоінтерфейс без подвійної конвертації. Я дуже люблю цей роз'єм, адже можу забрати з гітарних процесорів сигнал зразу в аудіоінтерфейс, не конвертуючи його двічі. Третє, що в наявності на цьому маленькому аудіоінтерфейсі, це конектори WordLock-у і по входу, і по виходу. Аудіоінтерфейс AudioFuse Rev 2 здатний віддавати WordLock і приймати WordLock. Як же мій режисер монтажу мріє, щоб я йому віддавала свої відеоогляди з тайм-кодом для зручного і швидкого монтажу. Кінозвукорежисери захоплюються аудіоінтерфейсами AudioFuse через цю можливість, зокрема. Отже, синхронізувати аудіодевайси чи аудіо- і відеопристрої за допомогою WordLock в рази простіше. Чи хіба не мрія для повноцінного продакшену? Наявність великої кількості потрібних роз'ємів. Якісні преампи і підсилювачі для навушників зі зручним розташуванням. І дуже вдала панель керування. Власне, є все для того, щоб працювати, насолоджуватися і не звертати увагу на якісь труднощі з комутацією. А в такому компактному корпусі і з кришечкою вам дозволить працювати не тільки статично в студії звукозапису, а і подорожувати, виїжджати на дачу, за місто і використовувати цей аудіоінтерфейс для роботи. Давайте послухаємо, що ж може цей аудіоінтерфейс, а після цього я розкажу про фішки, які є у AudioFuse Rev 2. Ою вишневому саду, там соловейко щебетав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. О, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря. Проснеться матінко моя, буде питать, де була я. Проснеться матінко моя,
буде питати, де була я. Що ж цікавого в цьому аудіоінтерфейсі? Ну, передусім, REV2 вже підтримує 192 кГц і розрядність 24 біти, хоча почитала на форумах, там пишуть, що вона здатна працювати і до 32. Для Wordlock застосовується технологія, яку я просто залишу на екрані, бо можу неправильно вимовити. Для того, щоб забезпечити довговічність даного девайсу, Arturia розробила нові кастомні потенціометри. Тому, шановні колеги, тепер ви не будете скаржитися на якість потенціометрів, тут вони вдосконалені. А дискретні транзисторні мікрофонні підсилювачі Discret Pro, напевно, є улюбленою, найкращою фішкою цього аудіоінтерфейсу, тому що в них рівень власних шумів нижче нуля, і їх з попередніх версій дуже полюбляють професійні звукорежисери. На аудіоінтерфейсі комбо входи. І коли ви підключаєте інструменти в інструментальний вхід, сигнал до аудіоінтерфейсу потрапляє в обхід преампів. Те, що ви часто в мене запитуєте, щоб не було додаткових шумів і спотворень. Так, в аудіоф'юз з інструментального входу сигнал йде попри преампи. Окремо зверну увагу, що з аудіоінтерфейсом AudioFuse ви можете встановити додаток Arturia Control Center. І він виступатиме вашим програмним мікшером. В цьому програмному мікшері ви ще гнучкіше зможете налаштовувати роутінг по входам, виходам і різним роз'ємам і комутації. Тобто програмним чином ви можете налаштувати ще цікавіше даний аудіоінтерфейс. Надсилати різні сигнали на різні пари наушників, комутувати і відправляти сигнал на віртуальні канали та багато іншого. Висновки. Сьогодні я робила огляд, в який, напевно, я не змогла включити усі особливості і деталі, які можна розказати про цей фантастичний аудіоінтерфейс. Але готуючись до цього відео, я уважно проаналізувала на 23-й рік, що є в Україні з такими технічними характеристиками, з такою якістю преампів, з такою кількістю функцій і роз'ємів на корпусі та ще й в такому мінімалістичному дизайні. Так от, в рамках цього бюджету, мені здається, альтернатив просто немає. Тому при виборі аудіоінтерфейсу обов'язково зверніть увагу на AudioFuse REV2. З вами була Надія Бондарець. Аудіоінтерфейс – новинка від Arturia. І до нових зустрічей. Пока-пока.